І далі спортивні факти на сіті. Ой, важко тепер буде фанатам римських клубів, тому що вони полюбляють покупатися в басейнах. А зараз про футбольні новини. Гаряча ринкова пора в українському футболі настала, поки одні гравці відпочивають, інші домовляються про продовження кар'єри за кордоном. Футболіст збірної Хорватії Домагой Віда залишає Динамо Київ і перебирається до Бешикташа. Про це заявив сам хорват. 28-річний гравець нині у відпустці, а після відпочинку одразу переїде до Стамбула. Дедалі угоди не повідомляється, але за повідомленням турецьких ЗМІ, Бешикташ погодився заплатити Динамо Київ 5 мільйонів євро. Перші медалі чемпіонату Європи зі стрибків у воду, який розпочався в Києві, здобули українці. У стартовий день ми взяли срібло у змішаних командних змаганнях. Другими стали наші Олександр Горшковозов та Вікторія Кесар. А золото їде до Франції. Першу медаль найвищого гатунку вибороли Метті Росет та Лаура Маріно. Лідерами до початку турніру називали росіян Мінібаєва та Бажину. Вони були попереду до четвертого стрибка, але в підсумку програли і українцям, і французам, і стали лише третіми. Футбольний клуб «Дніпро» понижений в другу лігу. Команда за спортивним принципом минулого сезону вилетіла в першу лігу, але FIFA ще жорсткіше покарала дніпрян. Причина все та ж – фінансові борги. Дніпро начебто завинив 300 тисяч євро помічникові колишнього тренера Хуан де Рамоса Хінесу Карвахалю. Це вже не перше покарання Дніпра. За минулий сезон команду не раз штрафували і загалом зняли аж 24 очки. Можливістю для експериментів стане сьогоднішня принципова футбольна битва на Стад де Франс між збірними Франції та Англії. У тренерських штабах обох суперників не приховують, що після матчів відбору буде ротація складу. І в обох випадках на лаві запасних опиняться ті, хто ігри кваліфікації провалив. Керманич французів Дідьє Дешам після поразки від Швеції збирається вливати у збірну свіжу кров. Зокрема, 18-річного таланта Монако Мбапе та молодих оборонців Умтіті та Кімпембе. Я не сфокусований на одному стилі. Це питання організації і виконавців, які грають на полі. У нашій команді достатньо футболістів із сильним наступальним потенціалом. Проте з такою командою, як Англія, забувати про захист не можна. Головний тренер трьох левів Гарет Саутгейт обіцяє тактичні сюрпризи. А з кадрових секретів розкрив лише те, що точно не виступатиме воротар Джо Харт, який напропускав від шотландців. Впевнений, Джо гратиме на найвищому рівні. У нас здорова конкуренція, тому дуже важливо, щоб голкіпери отримували ігрову практику. Звинувачувати Харта в чомусь не варто, адже він зробив великий внесок в наші результати. Згадати хоча б матч зі Словенією. Збірна Аргентини без Ліонеля Мессі. Сьогодні Альбіселесте на виїзді зіграє товариський поєдинок проти Сінгапуру, але без свого лідера. Причина – весілля Лео, яке заплановане на 30 червня. Керівництво Аргентинської федерації футболу дозволило Месі не їхати на товариський матч, навіть попри те, що азійські шанувальники футболу вже висловлюють незадоволення. Мовляв, квитки придбали, щоб побачити в грі саме Ліонеля. Вже найближчого вікенду стартує Кубок Конфедерації. Слідом за національними збірними Росії та Нової Зеландії свій матч проведе найдорожча команда турніру та чинні чемпіони Європи – Португалія. На турнір у Росію Фернандо Сантош бере найсильніший склад. Окрім Кріштіану Роналду, в заявці такі зіркові виконавці, як Пепе, Куарежма та Нані. Олександр Якуба, факти, ICTV. Збірна Ірану з футболу – друга команда, яка через кваліфікацію пробилася на чемпіонат світу 2018 року. Заповітну путівку на Мундіалі іранці здобули напередодні, коли підопічні Карлоша Кероша вдома подужали Узбекистан 2-0. Після 8 турів іранці стали недосяжними для головних конкурентів – футболістів Південної Кореї. Відзначу, що Іран залишається єдиною командою відбору, яка досі не пропускала м'ячів. Збірна Кероша стала третім учасником майбутнього Мундіалю. У березні собі вихід гарантувала Бразилія, а Росія отримала пряму путівку як країна-господар. Восьме місце в особистому заліку. Такий підсумок виступів Ольги Харлан на чемпіонаті Європи з фехтування, який триває в Тбілісі. Ольга зупинилася в 1/8 фіналу, поступившись француженці Сесілі Бердер. А чемпіонкою в шаблістах сенсаційно стала Теодора Кахіані. 23-річна грузинка у світовому рейтингу знаходиться за межами перших 200 спортсменок. Але у фіналі перемогла італійку Роселло Грегоріо 15-8. Чоловіки у перший день розіграли особисту рапіру. У фіналі олімпійський чемпіон Ріо з Італії Даніеле Горозо легко здолав Тимура Сафіна з Росії. Найкращий з українців Дмитро Чучкалов фінішував 25-м.
Сідні Кросбі в другий поспіль привіз Кубок Стенлі до Піттсбурга. Літак із заповітним трофеєм на борту зустрічали фанати просто на злітній смузі. Але все святкування ще попереду. На середу запланований грандіозний парад чемпіонів. Колона пройде уже знайомим маршрутом, який турувала 2009 та 2016 років. Очікується, що прийдуть подивитися на це не менше півмільйона фанатів. Вони досі переглядають пам'яті моменти шостого матчу фінальної серії проти Нешвіла. Гра котилася до нульової нічиєї, але за півтори хвилини до фінальної сирени Патрік Хорнквіст закинув вирішальний гол. Друга шайба Карла Хагеліна вилетіла уже в порожні ворота. 2-0. Піттсбург Пінгвінс відстоює свій титул і став першою командою, якій це вдалося в новітній ері, тобто після введення обмеження на зарплати хокеїстів. А Сідні Кросбі знову назвали найкориснішим гравцем плей-офф НХЛ. Закінчився сезон і у найпрестижнішій баскетбольній лізі світу NBA. Дива тут не сталося. П'ятиразовим чемпіоном став Golden State Warriors. Клівленд не врятували навіть феноменальний Леброн Джеймс. Форвард Кавальєр став першим гравцем в історії фіналів NBA, який у кожній грі робив дабл-дабл. Не став винятком і останній поєдинок. На рахунку Джеймса 41 очко і 13 передач. Запалу Кавальєрс вистачило тільки на першу чверть, яку вони виграли 37-33. Провалена друга 12-ти хвилинка фактично стала вирішальною. Warriors тримали суперника на безпечній відстані і лише в останній атаці ті скоротили відставання до 9 пунктів. 129-120 – перемога Golden State Warriors, яка стала уже другою за останні 3 роки. Найбільше до успіху доклалися Кевін Дюрант та Стефен Каррі. На двох вони накидали аж 73 очки. І це все про спорт на цьому. Тому шукаємо нові факти. Наступний випуск о 12:45. І хорошого дня. І гарного ранку вам.